Музей-заповідник «Ганнина пустінь» працює на території села Оленівка, яке за часів Пантелеймона Куліша було хутором і носило назву Миронівка. Саме тут, у 1843 році, видатний український письменник познайомився із своєю майбутньою дружиною – Ганною Барвідок, і згодом провів тут останні роки свого життя. Із нагоди 125-х роковин від дня смерті письменника до музею приїхали гості – краєзнавці, історики і дослідники творчості. Дуже символічно і дуже важливо, що ми сьогодні саме 125 років зібралися тут. Куліш, він в багатьох напрямках рухався і ці напрямки розвивав. Завдяки йому розвинулася фольклористика, мовознавча наука, правопис український. Розпочали урочистості на місці поховання Куліша та його дружини. Серед гостей є краєзнавці із міста Воронеж, що на Шосткинщині. Саме там народився Пантелеймон Куліш. Дослідниця Наталія Міллер розповідає, до 200-річчя від дня народження земляка відкрили гурток і музей «Кулішева світлиця». Проведена була колосальна робота. Це були роки роботи у всіх можливих архівах, не тільки України, навіть і Канади нам присилали звідти карти. Ось і ми змогли до 200-річчя відкрити цю світлицю, де виведена велика родовідна така і банер, виведена родовідна таблиця, знайдені документи, які стосуються іменно роду Кулішів, пов'язано з Воронежем, що його був прадід сотеним атаманом воронізьким. Ось і про його батька, про його землі. І відповідно знайшли нащадки, які це нам підтвердили. 200-ту річницю від дня народження Куліша відзначали вже на державному рівні. Із цією ініціативою ще у 2018 році краєзнавці звернулись до народного депутата Ігоря Молотка, який і виніс це питання на розгляд Верховної Ради. Я дякую краєзнавцям нашим воронежським за те, що вони провели велику роботу, кропітку по дослідженню родоводу Пантелеймона Куліша. Я, як і тисячі моїх земляків, пишаємось тим, що саме Шосткинщина явила світові такого світового генія, який щиро любив свою батьківщину, який гучно заявляв про це на весь світ, який фактично вказав нам, хто ми і куди ми йдемо, поставивши в основу розвитку і єдності нашої нації саме мову. Тоді ж до 200-річчя з дня народження письменника у Воронежі відкрили пам'ятник Пантелеймонові Кулішу. Радію з того, що саме ініціатива Ігоря Федоровича у 2018 році щодо відзначення дня народження Пантелеймона Куліша на державному рівні дала такий великий поштовх. Поштовх цінування Пантелеймона Куліша, вивчення його творчості, роботу краєзнавчим. Десятки власних творів – художніх, наукових і публіцистичних. Перший в Україні історичний роман «Чорна Рада», переклади робіт світових класиків і Біблії. Таку спадщину лишив по собі Пантелеймон Куліш, зробивши значний внесок в українську літературу, її історію і культуру. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ.